226-й день російської агресії. У Харкові тихо, але протягом доби окупанти наносили удари по Куп'янському, Чугуєвському, Ізюмському районах. Унаслідок обстрілів у Куп'янську виникла масштабна пожежа на території меблевого цеху. Близько опів на сьому внаслідок обстрілу загорілася виробнича будівля у місті Куп'янську. Площа пожежі склала 900 квадратних метрів. На місці події працювали два оперативних підрозділи ДСНС. Опів на дев'яту пожежу ліквідували. Загалом, за повідомленням рятувальників, цієї доби 5 пожеж на Харківщині сталися через ворожі обстріли. Дві пожежі зафіксовані в Куп'янському районі, дві в Чугуївському та одна в Ізюмському. Горіли господарчі споруди, гаражі, виробниче та складське приміщення. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, цієї доби на Харківщині є поранені внаслідок обстрілів. Протягом доби медики обласного центру екстреної медичної допомоги госпіталізували 2 людей в Куп'янському районі, 4 в Ізюмському та 2 людини у Вовчанську Чугуївського району. Усі постраждалі в середньому стані. Зранку в Ізюмському районі 47-річна жінка отримала поранення, наступивши на міну. Постраждала збирала в лісі гриби. Військова адміністрація вкотре закликає людей бути обачними і утриматись від походів у ліс та поле. Мінна небезпека все ще дуже висока. Вибухотехніки працюють у посиленому режимі, але площі мінувань, які залишив ворог в Харківській області, величезні. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом цієї доби обстежено і очищено більш ніж 17 гектарів місцевості. Вилучено та знешкоджено 1004 вибухонебезпечних предмети. Щодня тривають роботи з відновлення життєдіяльності деокупованих районів. Це і розбір завалів, і ремонт інфраструктури, і забезпечення людей водою. Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники підвозили цистернами воду мешканцям Ізюму та Куп'янська. Загалом люди отримали біля 33 тонн води, у тому числі 10 тонн питної. Щодо новин з фронту, визвольні бої на Харківщині тривають. За повідомленням Генштабу, Збройні сили України прорвали оборону супротивника на десятки кілометрів. З 21 вересня нашим військовим вдалося просунутися на глибину оборони супротивника на 55 кілометрів, встановити контроль над 93 населеними пунктами, взяти під контроль більш ніж 2400 квадратних кілометрів Слобожанщини. День за днем українські військові відсувають ворога та завдають йому суттєвих втрат. Вогонь! Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харківські Ізвістія. Дронами камікадзе Росія почала масово атакувати Україну. Одещина, Кривий Ріг, Біла Церква, Миколаїв, Запоріжжя. Удари такою зброєю, що теж військові відносять до переліку високоточної, мають місце і в Харкові. Так у четвер вдосвіта такими дронами були завдані удари по нафтобазі Основ'янського району. Уламки дронів були вилучені правоохоронцями на місці вибуху. Іранські шахеди є новою загрозою для всіх сил оборони, кажуть військові. Щодо цифр, то лише 6 жовтня російські війська застосували проти України 86 іранських безпілотників, 60% з яких, повідомили в Генштабі, були знищені повітряними силами України. Ціль складна, вона залишається складною. Водночас, що вона не така великогабаритна, це 2,5 розмах крил у Ш-136. Його взагалі маса 200 кілограмів, бойова частина складає 40 кілограмів. Це фактично як артилерійський снаряд, який летить з швидкістю 120 кілометрів на годину, це крейсерська швидкість, і вже при влучанні, при заході на ціль, який робить гірку, відповідно, опускає це вже в рази з більшою швидкістю при заході на ціль. Заявлена відстань застосування цього БПЛА становить 2500 іранськими рекламними роликами, так відповідно відображено така відстань, що правда фахівці зауважують, що навряд чи таку відстань подолає цей безпілотний камікадзе. Бойовий безпілотний літальний апарат, кажуть військові, може долати до 1000 кілометрів. За даними української армії, до Росії з Ірану було доправлено 4 військові літаки з сотнями таких дронів.
Враховуючи, що країна-агресор могла перевести їх у будь-яку точку як Росії, так і тимчасово окупованих територій чи навіть Білорусі, то атакувати Україну дронами камікадзе військові РФ можуть з будь-якого боку. Задля знищення такої ворожої зброї, кажуть в командуванні повітряних сил, українській армії потрібні сучасні ППО. Поки ж українські військові шукають оптимальні методи знищення таких цілей з тими засобами, що Україна має. Сама ж Росія вдалася до такої зброї, бо запаси ракет зменшуються, вважають в ЗСУ. Співпраця з Іраном у цій сфері, закупівля цих БПЛА, там не лише йде про мова про Шахід-136, є так само Шахід-129, є Мохаджир-6, це вже безпілотки ударного типу, які можуть, ну, не є камікадзе, а власне ударного типу, які мають багато функцій, це безпілотний авіаційний комплекс. І зрозуміло, що Росія от пішла на цей крок вимушено, тому що кількість ракет вона, ну, не безмежна у Росії. Ракети високоточні, ракети дорожезні, такі як Х-101, калібр Х-555, Іскандер. Це ті ракети, які коштують мільйони доларів. Скажімо, калібр 6 мільйонів, Х-101 близько 13 мільйонів одна ракета. І вони мають здатність таку закінчуватись, так, тому що цими ракетами вони збираються погрожувати всьому світу. Це вже не раз говорили, що вони можуть містити також і тактичні ядерні заряди. Тому Росія повинна їх, ну, вони думають, що вони повинні їх мати у певній кількості для того, щоб погрожувати не лише Україні, але й країнам Заходу. Саме тому використовується на сьогоднішній день дешеві безпілотники, такі як Шахід-136, які є теж де-факто високоточною зброєю. Щоправда, ну, зовсім інша різниця, 40 кілограмів бойова частина проти ракети в 400 кілограмів. Щодо того, чи вплине застосування країною-агресором таких дронів камікадзе на загальну ситуацію на фронті і на хід війни Росії проти України, то в Американському інституті вивчення війни оприлюднили своє бачення. Використання Росією безпілотників іранського виробництва не призводить до асиметричних ефектів, як використання Україною наданих США систем «Хаймарс», і навряд чи суттєво вплине на перебіг війни. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Олександр Уваров. Харківське «Ізвістія». Харків продовжує приймати мешканців деокупованих територій, більшість з яких – зруйновані російським агресором. Деяких сіл та селищ просто немає. Тож люди шукають прихисток у мегаполісі, адже у більшості звільнених населених пунктів відсутні комунікації і нормальні умови для життя. Мер Харкова Ігор Терехов наголошує, що місто робить все можливе, аби надати цим людям житло, роботу та стабільність. Не менш важливою є і психологічна підтримка. Із дорослими та дітьми регулярно працює команда спеціалістів. Дуже багато людей приїжджають в город Харків. От буквально вчора на Северній Салтівці я зустрів людей, які приїхали з деокупованих територій. Сьогодні вони трудоустроїлись у нас, в наше комунальне підприємство «Благоустрій», працюють дворовими робочими, дуже добре працюють. Звісно, вони напугані, вони мені розказували о тих ужасах, які там були. Люди буквально знаходились все время в підвальних приміщеннях, їм нічого було кушати. І от сьогодні приїхав в Харків, ми обезпечили їх жильем, ми розмістили вже 816 чоловік, які знаходяться у нас в общежитиях, в нормальних условиях. Крім того, багато людей уїхали на Западну Україну, тому що їм потрібно, звісно, відновитися, їм потрібно перезимувати. І потрібно дуже бережно відноситися до цим людям, тому що емоціональне стан їх дуже і дуже тяжело. Повертаються додому і жителі міста та підприємці. Економіка Харкова оживає і відновлюється, каже Ігор Терехов. Багато хто відновлює власний бізнес, незважаючи на небезпеку, що зберігається. Малый бизнес возвращается, средний бизнес возвращается, открываются небольшие кафе, начинает перезапускаться торговая сеть. И, конечно, с одной стороны, это не может не радовать, но с другой стороны, конечно же, есть опасения. Опасения за людей, за жизни людей. И тут каждый для себя должен принимать абсолютно взвешенное решение, насколько сейчас возвращаться и открывать тот или иной бизнес. Но харьковчане все-таки остаются харьковчанами, и они безумно любят свой город, и очень многие сегодня возвращаются в город Харьков.
Тож зараз, наголошує очільник міста, головні задачі для Харкова – готуватись до зими, відновлювати пошкоджені обстрілами будинки та слідкувати за життєдіяльністю мегаполісу. Ми дуже багато дому сьогодні вже, несмотря на те, що йде війна, поставили в реконструкцію. І не дожидаючись окончання війни, не дожидаючись нашої перемоги, ми сьогодні реконструюємо ці дома від тих ужасних прильотів, які були зі сторони Росії, які були нанесены российскими агрессорами, и мы создаем те условия, чтобы люди более или менее в нормальной ситуации могли перезимовать зиму, потому что они хотят жить в Харькове. И я уверен, что, знаете, вот сегодня я общаюсь с людьми, которые уехали, они абсолютно все хотят приехать. Они абсолютно все хотят жить в мирном, красивом, уютном, комфортном городе Харькове. І самі ж харків'яни активно долучаються до відновлення свого рідного міста. Разом із комунальними службами і волонтерами розбирають завали, закривають вибиті вікна, двері та ремонтують будівлі. Я благодарен всім харківчанам, тому що вони не залишаються безучасними. Якщо потрібно закривати контура, ми в місті комунальні підприємства, підрядчики, наші горожани, жителі домів беруться за діло і закривають контура. Нужно что-то ремонтировать все вместе. Знаете, все харьковчане – единая сегодня семья, которая возрождает свой город, ухаживает за своим городом. И, конечно, благодарен волонтерам, которые приходят, разбирают вместе с нами завалы, выполняют комплекс ремонтных работ для того, чтобы город Харьков жил и работал. Мария Соловьева, Харьковские известия. Після прямого влучання ракети від одного з під'їздів тут мало що залишилось. Ось така жахлива картина з розбитим конструктивом у одного з будинків у Немишлянському районі. Я якраз пішов в магазин, вийшов. Жена займалася стиркою. Я живу в четвертому під'їзді. Я вышел за угол вот следующего дома, и в этот момент вот этот взрыв. Я уже за угол только увидел черный клуб дыма. Я забегаю сюда в наш двор и смотрю. Снег весь черный, деревья поломаны. И вот здесь во втором подъезде, вот где-то я не помню, по-моему, в третий этаж или четвертый, какая-то бабушка. Плитой привалена, кричит: «Помогите, спасите!» Разрушен практически весь второй подъезд, но и в нем тоже живут люди, потому что им некуда деваться. А в третьем подъезде разрушен в основном пятый этаж, четвертый частично, частично третий. Начал разрушаться на втором этаже буквально вчера, погорела проводка, потому что все от дождей. Здесь на сегодняшний день проживает 60 человек. Полностью проживает в первом подъезде и проживает... Даже на втором этаже полуразрушенном, вы видите, живут на втором этаже. И сейчас один человек живет на третьем этаже. В этом подъезде живет 12 семей, в четвертом 13. То есть на сегодняшний день вот такая ситуация. Игорь Александрович, я поднимался на пятый этаж, чтобы посмотреть. Сзади дверь открывается, кто там лазит. Живет человек? Ну а где людям жить? Негде же жить, конечно. Сейчас надо перезимовать вообще-то. Ну хорошо, расскажите мне по конструктиву, по всему. Игорь Александрович, нужна ваша команда. Они уже у нас были. Да, и мальчики хорошие все были. Ну хорошо, давайте делаем. Спасибо. Спасибо. Хорошо. Спасибо, Игорь. Найдем деньги, будем делать. Вам надо это делать. Вже після Немишлянського району міського голову Ігоря Терехова містяни чекали у Київському районі, а саме у найбільш багатостраждальному мікрорайоні Північна Салтівка. Чи не біля кожної постраждалої багатоповерхівки у мера особисто питали, коли буде опалення чи холодна з гарячою водою, коли почнеться ремонт будинку.
Игорь Александрович Терехов совершил очередную свою рабочую поездку. Он это делает регулярно, но сегодня это был более предметный визит с рассмотрением конструктивов повреждений, качества, количества и дальнейшей реализации данной проблемы. Вот, более предметно все четыре района Северной Салтовки Киевского района. Это тройка, четверка, двойка и пятерка. Вот. Были приняты определенные решения по порядка 15 домам. Вот. Северная Салтовка включает в себя 74 дома коммунальной формы собственности, 28 ЖСК и домов ЖСК и кооперативной формы собственности. Поэтому, безусловно, повреждения у нас на всех 74 коммунальной формы собственности на сегодняшний день за эти 7 месяцев. И 28 повреждений, в том числе все до единого дома ЖСК УСМД, тоже были повреждены в значительной и незначительной степени. Поэтому очень важная поездка, связана непосредственно со спасением домов, с принятием определенных решений. И еще что важно, это подготовка к отопительному сезону. Вот, вода, газ, свет, работа лифтов, коммуникация и так далее. Поэтому поездка очень полезна и очень важна. Люди очень довольны, и я думаю, что будет результат. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харківські звістя. Понівечені будинки, інфраструктура та комунікації – результат майже восьмимісячного терору росіян. Найбільше пошкоджень за час повномасштабного вторгнення рашистів у Харкові зазнав саме житловий фонд. І особливо вікна, що зносяться вибуховою хвилею. Тому комунальники досі продовжують закривати контури. Подібні ремонти проводять всюди, адже у Харкові немає вже жодного місця, куди б не прилітали ворожі снаряди. Особливу увагу бригади підприємств приділяють районам, що зазнали найбільших руйнувань. У постраждалих від ворожих обстрілів будинках Салтівського району закривають контори. Спеціалісти комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» щодня готують житловий фонд до опалювального сезону. А також у Новобаварському районі робітники комунального підприємства «Харківспецбуд» продовжують закривати вибиті вибуховою хвилею вікна у квартирах мешканців та під'їздах, а також ремонтувати покрівлі, пошкоджені під час ворожих обстрілів. Покрівлі також лагодять всюди, де були прильоти. Зокрема, в Холодногірському районі продовжують виконувати аварійні роботи з ремонту дахів. Крім того, комунальники встигають ще й проводити поточні ремонти, аби будинки харків'ян були комплексно підготовлені до зимових холодів. Яна Щетиніна, Олексій Муравйов, Харківські звістя. Через масові пошкодження житлового фонду та інфраструктури міста Харкова 50 будинків частково або повністю не будуть підключені до опалення. Як повідомили у комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі», станом на 18-6 жовтня 25 таких будинків розташовані у Київському районі, 13 будинків у Салтівському, 2 будинки у Холодногірському, 1 будинок у Слобідському та по 3 у Шевченківському, Немишлянському та Основ'янському районах міста. Зважаючи на характер та обсяги пошкоджень, у деякі будинки тепло запускатимуть частково. Втім, низку будинків до опалення підключати не будуть. За повним переліком адрес можна ознайомитися за посиланням. Харків'янка Ірина Якушевська – мати героїня. 8 дітей жінка виховує самостійно. Найстаршому – 26, а наймолодшому – усього 11. І з кожним, каже жінка, вона змогла побудувати дійсно довірливі, дружні стосунки. Вони зі мною, як з подругою. Я построила відносини, що я не те, що от мама зверху. Да, вони мене вважають. Вони в домі на маму і слова нельзя сказати, вони це знають. Но вони приходять ко мені за советом. І це важливо, коли діти бачать в себе друга. Любити треба їх. Їх треба любити і бути справедливою. І якщо ти учиш їх так, ти повинен сам так жити. Під час війни родина не покинула Харків. Разом стали займатися волонтерством, допомагати переселенцям і біженцям. Та й у подальшому діляться, переїжджати в інші міста не збираються. Мені більше всього подобається те, що тут дуже-дуже багато молоді, які цікаві, не промисляють, розвиваються. Це достойно цього міста.
И отсюда не хочется уезжать. Я привыкла к этому городу. Он очень, да, красивый, очень много достопримечательностей. Харьков все-таки это город студентов, город знаний, которые тут больше можно получить, можно развиться. Попри повномасштабне уторгнення РФ, не виїхала з Харкова і родина Філенко. Ми обожаємо наше місто та будемо його захищати. Братів у мене 3, а сестричка 1. Ви товаришуєте? Так. Не сваритися? Ні, не сваримося. А які у тебе батьки? За що ти їх любиш? За те, що вони люблять нас і народили нас. Не налякали ані літаки, які кожного дня бомбили місто, ані ракетні удари, бо вважають, що разом зможуть пройти навіть найтяжкі випробування, каже Людмила Філенко. До того ж, додає, весь цей час необхідну допомогу надавала і міська влада. Все ми бачимо, все ми цінуємо і виказуємо велику пошану нашому шановному меру. І також наші хлопці, які захищають нас, які оберігають нас. Тримайтесь, хлопці. Ми з вами, ми знаємо, яку роботу ви робите і як ви підтримуєте нас. Слава Україні! Підтримують харківські багатодітні родини і міжнародні партнери. Зокрема, ЮНІСЕФ та Асоціація міст України у межах спільного проєкту виділили кошти на планшети, аби дітлахи змогли отримувати знання. Місто спрямували цю цільову пожертву як кандидату на отримання звання громада «Дружня до дітей і молоді». І це, зазначають, наразі неабияк важливо, адже усі харківські школярі через війну вимушені навчатися дистанційно. Хто-то може собі дозволити, хто-то не може собі дозволити гаджет, або планшет, або телефон. Ну, дітей вчити треба, тому що це знання, тому що це майбутнє. Я вам всем очень благодарен за то, что вы находитесь здесь, за то, что вы растите наших деток, за то, что вы куете будущее города Харькова. Загалом гаджети отримали понад 170 багатодітних родин. Також для малечі та їхніх батьків влаштували тематичне свято з аніматорами, піснями і танцями. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харківські звісті.